Реформа їжі. Із січня 2022 року у школах та дитсадках України запровадять нове меню. У ньому буде більше овочів та фруктів і обмаль солі та цукру. Так українських дітей привчатимуть до здорового та збалансованого харчування. Тож, що запропонують в оновленому меню та чи може корисне бути смачним – далі у нашому сюжеті. Харчуватися по-новому. До нового меню доведеться звикати українським школярам та дошкільнятам. З 1 січня 2022 року можна забути про сосиски, ковбасу, газовані напої та солодощі у їдальнях. Солі та цукру – мінімум. Таких змін вимагають нові харчові норми та стандарти. Будуть включені фрукти до меню, збільшені овочі, м'ясо, збільшено молоко, продуктів, їх різновид, тобто будуть йогурти, кефіри включені, сир, норми доповнені сухофруктами, насінням, горіхами. Готуються до нововведень у навчальних закладах Дніпра. Відтак у 21-й школі розробили можливе меню. Акцент не тільки корисно, але й смачно. Це порція, яка запропонована у цьому році в меню школярів, а це примірна порція, яка чекає у 2022 році згідно нових норм. Доповнення в вигляді фруктів, збільшення котлети, гарніру, овочів, замінено хліб на сільнозерновий. Включено молочну порцію. Аби не бути бездоказовими, страви із меню за новими стандартами запропонували продегустувати батькам школярів. Чи буде нове частування до смаку школярам, поки невідомо. А от батькам обід сподобався. Я спробувала котлету, кусок котлети, яку їли наші діти в прошлому році і в цьому році. Куріна котлета однозначно відрізняється наличчям меншого кількості солі. Тобто це класно. І я ще спробувала какао. Взагалі клас. Тобто воно в міру. З маленьким содержанням какао, то що допустимо для дітей без сахара і вполне вкусно. Тепер школа має враховувати і хронічні захворювання дітей. Та діагноз треба буде офіційно підтвердити. З дитячого меню виключать і продукти, які спричиняють харчову алергію, або ж непереносимість певних продуктів. Буде безлактозна чи безглютенова дієта введена. Звісно, за довідкою, яку від сімейного лікаря приносять діти на початок навчального року, вони включаються до спеціальної групи, яка буде отримувати таке дієтичне харчування. Такі ж зміни запровадять і в дитсадках. Окрім цього, в дошкільних закладах полудня замінять вечерею. Відтак діти харчуватимуться повноцінно тричі на день. Дар'я Пшениша, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».